Мене звуть Олена Вознесенська, я кандидат психологічних наук, керівник Всеукраїнської арт-терапевтичної асоціації, і в тому числі я вчений, вчена. Я вивчаю медіапсихологію і в Інституті соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України. Чому мене зацікавила меметворчість? Бо для мене це не дрібне питання, не дрібна тема. Для мене це феномен, медіафеномен, який в нашому соціумі він виконує дуже важливі функції. Це мем, це як метамова. Один мем, який містить, наприклад, картинку і кілька слів, просте речення, він містить настільки багато інформації, і він сприймається за долі секунди. Мем допомагає справитися з гнівом, з огидою і зі страхом. Ой, мем – це дуже миттєва історія, тому що мем, він має строк, щоб його з'їсти. Тому що якщо ти там гаву зловиш на добу, то все, воно не цікаво. Маруніч візьме там години. Ти побачив щось, хтось сказав, і поїхали робити гарно. Тому що мені здається, що з музикою все стає гарніше, і навіть Лукашенко. Щастя нам сьогодні, повірте, так не вистачає. Хотілося б більше, а взагалі много його і не буває. Повірте, так не вистачає. Меми, меметворчість – це те, чим користуються у всьому світі. Бо меми зараз, ми живемо в постмодерністському суспільстві. Постмодернізм має певні особливості, як культурна парадигма. І в тому числі одна з особливостей – це фрагментарність. Тобто ми не сприймаємо взагалі в нас дуже багато інформації. Ми за день отримуємо інформації більше, ніж 100 років тому отримували за рік люди. А ми за день, тобто в 365 разів. І це геометрична прогресія. Тобто з кожним днем стає інформації більше. Як сприймати цю інформацію? От мем – це спосіб економії мислення чи економії сприйняття. Чому щось стає мемом, а чому щось не стає мемом? Мемом стає те, що викликає сильне почуття в багатої кількості людей. Справа в тому, що ми всі зараз переживаємо колективну травму, травму війни. В нас більш-менш схожі відчуття. І в нас, не можу сказати, що схожі способи їх вираження, але є певна кількість способів вираження цих почуттів. І якщо мем чіпляє ці почуття, ці емоції, нам хочеться не мем, а картинка ще. Нам хочеться це поширити, і це стає мемом. Тому деякі картинки стають мемами. А якщо ця картинка ніяк не пов'язана з нашим особистим досвідом індивідуальним і не відповідає, не асоціюється у нас з нашими почуттями, з нашими емоціями, тоді вона не стає для нас мемом. Вона не відгукується, не чіпляє нас. І таких мемів, які можна з часом передивитися і не подумати, що за фігня, назбиралася на одну книжечку. Пишіть в особисті, можу розіграти, подарувати. А що подарувати? Продати гроші на ЗСУ. Тож, власне, я сподіваюся, що ми збережемо ментальне здоров'я і зможемо в день перемоги сказати, що ми перемогли на полі бою, на дипломатичних всіх полях, і, звісно ж, на полі гумору. Мені здається, тут ми точно вже просто всіх порвали. Ці меми, я впевнений, що також стануть однією зі складових, там, піщинкою, але важливою
на шляху до нашої перемоги. Слава Україні! В нього свій спосіб створення цих мемів. Але на початку завжди стоїть емоція, його стан, який він хоче висловити. І він знаходить або слова, або картинку. Да? Ну, тобто він, в нього свій спосіб знаходження оцих засобів для того, щоб висловитися. В мене мої близькі, хто знає мене, недавно, знають, що коли я от в тиші, я там сам собі, і тут роздається звук. Він звучить так. Це я придумав жарт. От далі я можу його залишити в голові, а можу якось десь прив'язати до сьогодення. І все, отак з'являються меми, тому що ну, це придуманий гарно жарт. А якщо він тонкий, так що, знаєш, я от люблю меми, коли ти дивишся на нього, секунди три не розумієш, або оце найкайфовіше. Тобі, знаєш, не отак в обличчя, а прям, а ну давай, подумай, ти вмієш. Ну. От, і от якось такі меми я люблю. Я переповнююся. Я маю знайти спосіб для себе ці почуття виразити. І меметворчість – це зовсім непоганий спосіб. По-перше, це під рукою. В будь-якому смартфоні можна створити мем. І відразу ж опублікувати в соціальній мережі. Тобто це дуже простий спосіб, дуже швидко виразити свої почуття, поділитися цими почуттями з іншими, навіть надати їм допомогу завдяки цьому створеному мему, бо для когось це може теж видихнутися. Тому це засіб подолання і якихось моїх наслідків травмівних подій, особистих травм, але це і засіб подолання наслідків колективної травматизації. Бо коли я створюю мем і надаю можливість іншим подивитися на це, да, поширити це, я можу комусь допомогти. Я можу когось з ліжка підняти завдяки от цьому мему. Тобто це така суспільна значущість мемів, в тому числі і меметворчості як такої.